Вітання слухачам Українського радіо, які залишаються з нами та приєднуються. У студії для вас працює я, Олена Зелінченко. І далі ми говоритимемо про службових собак на залізниці. Днями у Києві відкрили кінологічний центр, де навчатимуть службових собак виявляти заборонені до перевезення у потягах предмети. І очевидно, що ці собаки вже починають виконувати свою діяльність. Як, власне, побудована робота цього центру, де і що шукатимуть собаки – хто вони, ось наші помічники на вокзалах, про це говоритимемо зараз. У студії Українського радіо вітаю Павла Лапіна, начальника відділу розвитку персоналу філії відомча воєнізована охорона Укрзалізниці. Пане Павле, доброго ранку. Доброго ранку, пані Олена, доброго ранку, слухачі. Отже, центр, який надаватиме Укрзалізниці додаткові можливості перевіряти, шукати і забезпечувати безпеку. Але для початку уточню, все-таки раніше поліцейські з собаками, які могли з'являтися в потягах, це інша історія, правильно? Ви знаєте, ми співпрацюємо з Національною поліцією, поліцейські нікуди не діваються, тому що об'єкти Укрзалізниці – це об'єкти критичної інфраструктури, але у нас започатковано нові процеси і форми діяльності, де ми залучаємо, створюємо і виховуємо власних службових собак. Отже, починає працювати центр. Я так розумію, що навчання лише триває. Чи вже вони в процесі робочому? Ну, дозвольте, я розпочну свою, нагадаю нашим слухачам про роль і значення Укрзалізниці в житті нашого суспільства, в житті кожного українця. Адже Укрзалізниця сьогодні виступає єдиним загальнонаціональним системним перевізником. Саме завдяки Укрзалізниці кожен може дістатися з одного куточку України, нашої країни до іншої. Для перевізників важливо, що вони можуть відправляти вантажі. І от найголовніший аспект перевезень залізницею – це безпека. От саме у забезпеченні безпеки, в тому числі на вокзальних комплексах, в парках, станції, на протяжних ділянках, нам допомагають наші службові собаки. Ви знаєте, я для себе нещодавно зробив відкриття. Відповідно до правил бухгалтерського обліку, службові собаки обліковуються як неживі істоти, як спеціальні засоби. Серйозно? Серйозно, да. І це мене здивувало, адже ми наших чотирилапих помічників так не позиціонуємо. Для нас наші службові собаки – це наші напарники, це повноцінні співробітники Укрзалізниці, тому що вони кожного дня з нами на постах. Я більше скажу, коли кінологічні центри розповідають про свою роботу, там навіть кожен собака має свого господаря, до якого, ну, ледь не все життя прив'язаний, так. І це ж контакт такий особистісний йде. Так, і от, власне, кінологічний центр – це наш обов'язок по відношенню до наших чотирилапих друзів, напарників, партнерів, забезпечити їм домівку, забезпечити їм комфортні, належні умови перебування, забезпечити їм, ну, наприклад, у нас створені вольєри для перебування мами і цуценят, з теплим полом закриті. Тобто ми сьогодні створюємо такі правила. Тобто гендер у вас присутній і нормальний. Абсолютно. Окрім цього, в кінологічному центрі створена невеличка ветеринарна клініка, яка працює, надає таку медичну допомогу ветеринарну нашим чотирилапим напарникам. Звичайно, ви правильно зауважили, що собака завжди працює в парі з працівником. Собака і кінолог – це єдиний організм, єдина пара. Собаку можна навчити багато чому, але без кінолога собака не може працювати. Це кінологи, працівники Укрзалізниці, чи це окремо наймані працівники, чи хто ці люди, які от це працюватимуть? Основне ядро – це професійні кінологи, які працювали і працюють в Укрзалізниці. Але оскільки ми постійно розширюємо штат службових собак, ми запрошуємо на роботу кінологів. Тобто, якщо у нас серед наших слухачів є працівники, які бажали доєднатися до кінологічної служби, будь ласка, ми запрошуємо. Скільки собак зараз у цьому центрі, який відкрився днями? У цьому центрі, який днями відкрився, знаходиться 14 собак. Це дуже непрості собаки. Це собаки, які задіяні на охороні вокзального комплексу станції «Київ-Пасажирський», нашого центрального великого вокзального комплексу.
Їх же взяли не цуценятами, це вже дорослі собаки. А от в тому-то і справа, що там є дорослі собаки, які переїхали з інших регіонів, і, можна сказати, з інших країн навіть. Підготовлені, ви їх купляли, чи... підготовлені собаки, нам подарували їх, а також там є наші цуценята, які були народжені в відомчій організованій охороні, нашою мамою, породи малінуа. Вони зараз виховуються як собаки-детектори, тобто їх головне завдання буде відшукати на вокзалі предмети і речі, заборонені до перевезення. А щодо породи, є якісь вимоги і, скажімо, обмеження, що тільки певної породи може бути собака присутня? Ви знаєте, найчастіше є певні особливості у службових собак, до чого вони схильні. Ну, наприклад, собаки німецької вівчарки і породи малінуа – це найчастіше пошукові собаки. Це собаки, які можуть... як бути патрульно-постовими собаками. Собаки породи ретрівер, у нас є наша відома собачка Емочка, вони можуть використовуватися, і ми використовуємо, як собаки-терапевти. Собаки невеликих порід, які можуть проникати через щілинки, через отвори у вагонах, у парках станцій, можуть використовуватися для пошуку теж заборонених предметів. Цей центр поки що єдиний, і він лише в столиці, чи? Ні, у нас загальна кількість підрозділів воєнізованої охорони на мережі залізниці сягає порядка 100. І кількість службових собак у нас 150. І вони знаходяться, наші собаки знаходяться по всій Україні, тому що ми охороняємо об'єкти критичної інфраструктури, мости, тунелі, віадуки, там також присутні службові собаки. У них дещо інша роль. Головна їхня роль – це... вчасно подати сигнал про наближення сторонньої особи. Просто погавкати. Да. Тут, якщо є собаки, які патрулюють парки станції, головне їх завдання – це затримати порушника або розкрадачів вантажів. Собаки на вокзалах – це собаки-детектори і собаки-терапевти. Тобто у нас є різні напрямки службового собаківництва, які ми розвиваємо. Я так розумію, що ці собаки вже встигли себе проявити. Розкажіть про, можливо, кілька таких найяскравіших випадків, коли от справді їхня допомога була помічною і дуже ефективною. Ну, давайте я вже згадав про нашу собаку-терапевта, собаку Емочка. Ви знаєте, що зараз всі подорожують залізницею, ми вже з вами це згадали. І от у нас на вокзалах створюються спеціальні зони для перебування дітей, для перебування наших героїв військових. І дуже часто поїздка сама по собі є стресовим явищем. І от для подолання такого стресу у нас працюють собаки-терапевти. Це спеціальні собаки породи ретрівер, які приходять на вокзал з спеціальним кінологом, і вони спілкуються. Це в залі очікування чи загалом? Вона пересувається всім вокзалом. Спочатку, ви знаєте, спочатку ми позиціонували її тільки для роботи з дітьми. Але нашим відкриттям було те, що і дорослі хочуть спілкуватися з собакою. Вони настільки відкриті, настільки прагнуть цієї любові, які дарують нам наш чотирилапий друг, що це теж було для нас такою несподіванкою. Терапевтична – це одна справа, да. Але ось так. Але інше. У нас ті пасажири, які подорожують на станції Київ-Пасажирські, на станції Дніпро-Головний, на станції Харків, знають, що у нас започатковано нові форми безпекової діяльності – це перевірка пасажирів на безпеку. Всі пасажири, які відвідують і подорожують з цих вокзалів, повинні пройти контроль на безпеку. Тобто пройти через спеціальні рамки металодетектора, а їх багаж повинен пройти через спеціальні прилади, які називаються рентгенотелевізійні ентроскопи. Це зроблено для безпеки пасажирів, адже ми відповідаємо за безпеку наших пасажирів, і кожен, хто пройшов таку перевірку, може бути впевнений, що в поїзді немає у пасажирів предметів і речей, заборонених для перевезення, а отже поїздка може бути безпечною. І от одним з аспектів такої роботи є робота собак-детекторів. Адже не дивлячись на суперсучасну техніку, не дивлячись на всі аспекти операторів, все одно собачий носик, він є об'єктивним біологічним детектором, який часто дозволяє нам виявити дійсно предмети і речі, заборонені для перевезення. Не можу сказати вам статистику, це така, знаєте, інформація для службового користування, але дуже-дуже ефективно працюють наші службові собаки в цьому напрямку. Ну і взагалі, ви знаєте,
чому ми розвиваємо службове собаківництво, чому важливі собаки? З собакою неможливо домовитися. Собака не бере хабаря. Собака достатньо, аби собака об'єктивно реагує на всі ті ризики, загрози, які вона бачить. Собака подає сигнал, а отже є загроза і небезпека. Тут уже включаються відповідні механізми. Дуже ефективний і майже ідеальний працівник. І зважаючи на ваші слова, пане Павле, можна сказати, що це повноправні члени Укрзалізниці, але як повноправні члени, очевидно, вони теж мають бути забезпечені щонайменше якимись умовами. До речі, щодо тривалості робочого дня, скільки може працювати собака службова, які в неї гарантії, ну скажімо, забезпечення, не знаю, ну медичний, зрозуміло, ви кажете, що є всі необхідні для цього заходи, які проводяться. Так, звичайно. Всі службові собаки проходять вчасний ветеринарний огляд, всі вони щеплені, мають відповідні документи. І, звичайно, є нормативні документи, які регламентують абсолютно чітко їхню роботу. От знаєте, як ми з вами, працівники, ми о 8 годині приходимо на роботу, та о 5 годині йдемо з роботи, у нас є з вами обідня перерва, так само і у наших службових собак. Звичайно, що вони не можуть працювати постійно, їх носик і лапки повинні відпочивати, в них є спеціальне приміщення, де вони знаходяться на вокзалі. Тобто кінологічний центр – це їхня домівка. Це там, де вони знаходяться, там, де вони приймають певні процедури, ванни, вони там сплять, харчуються, вони там гуляють. Це, знаєте, як ми з вами вдома перебуваємо. А є їхнє робоче місце – це вокзал. І ось там є носик і лапки повинні відпочивати. Тобто собачка прийшла, понюхала сумочку, понюхала якийсь предмет, і вона йде відпочивати, тому що носик і лапки ми бережемо. Якщо говорити про відстані, які можуть долати собаки, вони обмежуються, умовно кажучи, якщо йдеться про столицю, Київським вокзалом, чи можуть від'їжджати на великій відстані до інших міст або навіть і країн? Я не знаю, чи передбачена така можливість. Можуть пересуватися в межах міст. Є спеціальні автомобілі для пересування собак. Вони обладнані... Не на потягах? Не на потягах. Службові собаки пересуваються службовими автомобілями і потягами як виключення. Ну, наприклад, тут у нас нещодавно народилося цуценятами. Так, цуценят ми передавали, наприклад, з Києва до Харкова, з Києва до Львова, з Києва до інших міст. Так, звичайно, але це навіть у потяг вони пересуваються відповідно до спеціальних правил. Угу. Щодо кінологів, які займаються з ними, чи можуть вони забирати собаку до себе додому, чи це за правилами, що собака має залишатися в кінологічному центрі? По відношенню до собак, які працюють з людьми, існує такий термін, як соціалізація. Собака повинна бути соціалізована, собака повинна знати, бачити людей, бачити всі аспекти людської діяльності. І тому дуже часто буває, що собак забирають додому. Працівники собаки живуть у працівників вдома, собаки гуляють в парках з дітьми, тобто собаки соціалізуються. Ми раніше багато чули про роботу кінологів на різних напрямках, але із початком повномасштабного вторгнення ми з'ясували, що собаки виконують дуже важливу роль, особливо коли йдеться про обстріли, про руйнування будинків, коли вони шукають, і це не просто шукають, почули, а вони можуть і відривати, відкопувати, і ранитися, тобто для них це теж серйозна і навіть травматична робота. Щодо собак на Укрзалізниці, чи існують окремі програми для їхньої підготовки, чи це якісь загальні такі методички, за якими працюють кінологи? Існують загальні правила поводження з службовими собаками, ну, наприклад, що стосується медичної допомоги, харчування, норм видачі корму, утримання і так далі. Але зараз, оскільки у нас різні напрямки з'явилися нові, з'являються і нові форми і методи підготовки, ми намагаємося залучати інструкторів різних, ми намагаємося співпрацювати з міжнародними організаціями, з вітчизняними університетами. Наступному році у нас заплановано підвищення кваліфікації наших кінологів в вітчизняних університетах. Наші кінологи приймають участь у вебінарах, тобто вони активно вчаться. Кінологи, ви кажете, запрошуєте навіть збоку. Хто ці люди, я маю на увазі, це з кінологічних центрів, чи це можуть бути просто любителі? Може бути для того, щоб працювати кінологом, може бути людина зі сторони, але вона повинна, перше, любити собаку. Друге, ми повинні знати з вами, що це складна і важка робота. Це не проста робота, тому що окрім власної підготовки, необхідно працювати з собакою. Далі, це системна, послідовна і тривала робота. Неможливо
ситуація, коли в тебе сьогодні є собака, а завтра нема собака. Ти постійно з собакою. Ми повинні це розуміти. Тому якщо ви відчуваєте, можете і хочете, будь ласка, ми вас запрошуємо. Екіпіровка таких собак. Є якісь жилети спеціальні, можливо, світловідбивальні стрічки, щось іще? Да, звичайно, є спеціальні намордники, окуляри, є навіть спеціальні засоби для вух, для того, щоб собаки, у нас собаки наші, коли ми їх тренуємо, вони з нами їздять в тир. Стрілецький тир. Вони, щоб звикати. Да, вони повинні звикати до вибухів, до гучних пострілів. Ми включаємо гучні прилади, коли собака тренується, ми включаємо гучні прилади, тобто у нас собаки готуються до всіх аспектів. Окрім того, є звичайні повідки, нашийники і звичайні жилетки, де знаходяться знаки розрізнення Укрзалізниці. Ви завжди можете побачити, що це собака, службова собака Укрзалізниці. В яких зараз містах, от умовно кажучи, зараз, якщо зайти на вокзал, я можу побачити службову собаку Укрзалізниці? Ви можете побачити, так, на вокзалі в Києві, ви можете побачити в Дніпрі, ви можете побачити в Харкові. Ви можете побачити на інших вокзалах, але враховуйте, що вони собаки там чергують. Тобто вони з'являються, наприклад, у часи пік, коли велика кількість пасажирів, коли є необхідність. Тобто якщо ви можете зайти і не побачити, це не означає, що її там немає. Отже, такі от працівники з'явилися в Укрзалізниці, які також допомагають виконувати роль тих, хто контролює, забезпечує нам безпеку, що дуже важливо, особливо в умовах війни. І тому, звісно, подяка і працівникам, таким чотирилапим, як і їхнім старшим братам, друзям і всім тим, хто, власне, долучається до того, щоб дбати про нашу безпеку. Павло Лапін, начальник відділу розвитку персоналу філії відомча «Воєнізована охорона Укрзалізниці», був з нами в студії.